Позиція фракції Народного фронту: ми не будемо голосувати за законопроект номер 6220 у такій редакції. І тут ми також підтримуємо позиції Міністерства юстиції, яке також розкритикувало даний законопроект. Тому впевнений, що в такому вигляді він не зможе зібрати голоси. І хочу ще нагадати, що ми, фракція Народного фронту, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, зробив все в рамках програми по лібералізації візового режиму, і були створені НАБУ, НАЗК, САП. І тому це було цілком нелогічно, що, надавши їм певні повноваження, ми зараз би приймали будь-які законопроекти, які б зменшували ефективність їхньої роботи. Натомість, другий рік поспіль ми голосуємо за виділення потужного фінансування на всі структури, які борються з корупцією вищих ешелонів влади, з тим, щоб вони ефективно виконували свою роботу. І тому ми всіляко будемо їм допомагати і захищати.